Друзі, раді бачити. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчу годину для вас працюють Олексій Гомін, Катерина Деркач. Дякуємо за довіру. Україна домовилася з Хорватією про використання хорватських портів для експорту українського зерна. Відповідні переговори з міністром закордонних і європейських справ Хорватії Гордоном Грлічем Радманом під час його візиту до України провів міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Каже, домовилися використовувати порти на Дунаї в Адріатичному морі, а нині шукають ефективні маршрути до цих портів. Про це не тільки будемо говорити з Дмитром Васильєвим, політичним консультантом. Вітаємо, пане Дмитре. Вітаю вас. Для початку хотів би з іншої новини трошки. Нібито Путін збирається таки поїхати до Ердогана обговорити зернову угоду до Туреччини. Так, Туреччина не є підписантом Римського статуту, втім пам'ятаємо про виписаний ордер на арешт російського диктатора. І от, судячи з того, як Ердоган останнім часом намагається торгуватися певним чином із Заходом, чи не буде там певних, скажімо так, непередбачених обставин для російського диктатора? Чи є, для початку, чи як ви вважаєте, чи взагалі поїде він до Туреччини, чи не побоїться? І, по-друге, чи є вірогідність того, що все ж таки, наприклад, Ердоган для того, щоб щось отримати натомість, може таки арештувати російського диктатора Путіна? Ну, я думаю, що Туреччина має арештувати Путіна, тому що у Туреччини є співпраця з Міжнародним кримінальним судом. І за цією співпрацею вони просто вимушені це буде зробити, тим паче вони претендують на звання цивілізованої країни. Зрештою, вони є країною НАТО і вони є кандидатом члена Європейського Союзу Туреччина. Тому вони мають слідувати міжнародному праву. І я сподіваюся, що якщо Путін все ж таки, на щастя, буде в Туреччині, то дуже сподіваюся, що Туреччина виконує свої зобов'язання за всіма міжнародними правилами, правами і міжнародним законодавством. Тому у мене є величезні сумніви, що Путін поїде в Туреччину. Він буде боятися. Ми нещодавно спостерігали, як він збирався поїхати в Африку, в Південно-Африканську Республіку, але все ж таки не поїхав. І не поїхав саме тому, що боявся, що його можуть арештувати. Я думаю, що може бути дуже подібна ситуація. Але давайте будемо спостерігати, всяке можливо. Ну і зрештою, час, коли визначена можлива така поїздка і зустріч, ми ще не знаємо, що тоді буде на етапі війни, що буде з яким буде етап контрнаступу України, і які будуть всередині умови Російської Федерації, тому що те, що ми там спостерігаємо за воєнкоматами в Російській Федерації їх підпалюють. Те, що ми зараз спостерігаємо в Криму, Новоросійську, в портах Російської Федерації з їхніми кораблями, говорить про те, що період дуже гарячий. І він не на користь ні Кремлю, ні Путіну. Зрештою, навіть є інформація, що у Путіна є проблеми з ФСБ, з його рідним ФСБ. І навіть є підозри, що Путін може просто втікти, тому що до нього є величезні претензії всередині його країни. Про це ще, зокрема, поговоримо трошки далі. А давайте я додам. Піддивилася, що насправді Туреччина, вона не є підписанкою Римського статуту, відповідно, вона може не реагувати ніяким чином на ордер, виписаний на арешт Путіна з боку Міжнародного кримінального суду, але тут постає питання, чи ризикне він, бо насправді його вже запрошували до Туреччини. В квітні місяці, якщо не помиляюсь, він мав приїхати на якесь таке масштабне епічне відкриття одного із заводів, атомних електростанцій там у Туреччині, але не ризикнув цього зробити, вочевидь. І тут знову ж таки дилема. Чи не залишається Туреччина єдиною країною, чи не єдиною країною, куди він може прибути, не ризикуючи тим, що країна є підписанкою Римського статуту, і чи наважиться? От чи стане у нього на це волі сил, і ну, чи зрештою, не забракне страху? Навіть якщо Туреччина не є підписантом Римського статуту, Міжнародний кримінальний суд може звернутися до Інтерполу і сказати про те, що Інтерпол, точніше, Міжнародний кримінальний суд розшукує підозрюваного Володимира Володимировича Путіна. І якщо так, то звернення до Інтерполу буде вважатися таким, що Туреччина має відреагувати і на це звернення. Тому я думаю, що точно так же, як ваш приклад говорить про те, що Путін
не вирішив їхати на презентацію там одного із проєкту Росатому в Туреччині по атомній станції, точно так же може бути і зараз. Я думаю, що не буде ризикувати. От чомусь є таке припущення. Давайте про це, зокрема, детальніше поговоримо із Олегом Лісним, політологом, який долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, ми обов'язково, щоб ми мусимо сьогодні говорити про зерно, про глобальну безпеку продовольчу. Втім, цю тему оминути просто не можемо. Ваш прогноз, чи зважиться Путін поїхати до Туреччини, і чи не буде на якихось непередбачуваних дій з боку Ердогана? Будь ласка. Ну, по-перше, я з колегою погоджую, що хоробрість – це не чеснота Путіна. Якщо він коронавірусу боявся більше, ніж ядерної війни, то чому зараз бути хоробрим? З іншого боку, я думаю, що Ердоган, він запрошує для того, щоб вічі подивитися і дотиснути зернову угоду, так як він вміє дотискати, коли ці зустрічі відбуваються один на один. Тому що він все-таки дуже потужний політик, і він, у нього дуже багато на кону. Насправді, тому що Путін у нього забрав дуже потужний елемент, який впливає на імідж всередині держави, а також і в фінансовому сенсі, тому що, якщо не помиляюсь, Туреччина входить в ВІП-п'ятірку тих, хто отримує велику користь з зернової угоди. Тому Ердоган розраховує, і якщо я правильно розумію його логіку, то він, як на мене, дасть непублічні гарантії, що Путіна не затримають і нікому не передадуть. Головне, щоб він приїхав і по зерновій угоді були шанси домовитися. Але якщо подивитися, наприклад, результати телефонної розмови, як висвітили в Туреччині і як в Росії, то в Туреччині сказали як доконаний факт, що сторони домовилися про те, що Путін приїде, а в російському прес-релізі було написано, що проговорили декілька важливих питань і обговорили можливу поїздку Путіна до Туреччини. Тобто залишили оцей люфт для того, щоб Путін міг сказати, а я й не обіцяв. Так? Тому я з колегою погоджуюсь, скоріше за все Путін не поїде, тому що все-таки ризики для нього великі. І навіть, я думаю, він не повірить навіть в гарантії безпеки. Пане Дмитре, від Ердогана має. Зрозуміла. Пане Дмитре, якщо уявити абсолютно фантастичну ситуацію, ну таки поїхав, таки ризикнув, змогли домовитися про те, що він приїде і не буде арештований, тоді про що може піти мова, окрім зернових угод там в Туреччині, і кому взагалі така зустріч може бути на руку? Ні, ну точно, що ця зустріч, вона в ній зацікавлений Ердоган. Зрештою, ті домовленості, які були підписані раніше по зерновій угоді, вони ж були підписані на різних рівнях. Туреччина підписала ці домовленості окремо з Росією і окремо з Україною. І, відповідно, те, що Путін зірвав ці зернові угоди, він їх зірвав не з Україною, він їх зірвав з Туреччиною. Ну, я вже не кажу про організацію Об'єднаних Націй, тому що це така малофункційна організація. А Ердоган – це достатньо функційний політик, причому і європейського гатунку, і фактично того регіонального, де перебуває Туреччина. В тому регіоні, і Чорноморському в тому числі. І те, що Путін фактично зупинив на майбутнє можливість судноплавства через ті дії, які здійснює Путін зараз, це точно не на користь Ердогану. І Ердоган має вирішити ці проблеми таким чином, щоб, по-перше, була поновлена зернова угода, і він всім міг розказати про те, що він дотиснув Путіна. І друге, щоб не було ситуації, при якій Чорне море є несудноплавним. Тому що, зрештою, на там історичні заяви Російської Федерації Україна дуже чітко заявила, що всі суда, які будуть направлятися в напрямку російських портів і тимчасово окупованого Криму, вони будуть вважатися легітимними військовими цілями. І це також є небезпека для турецького флоту і для всіх інших судів, які так або інакше співпрацюють з Туреччиною. І Туреччина в цьому не зацікавлена. Тому очевидно, що найбільшим бенефіціаром цієї всієї історії буде Ердоган. Пане Олеже, є що додати? У випадку, якщо, фантастичному випадку, якщо Путін таки прилетить, приїде, припливе в Туреччину?
Я, знаєте, я вам тут теж фантастичний варіант намалюю, якщо вже ми фантазуємо всі разом. Давайте. То я б хотів би побачити наступне, що от умовно приїжджає Путін, не домовляється, і Ердоган каже, ах так, ну і все. На цьому закінчується історія Путіна як людини вільної. Але я думаю, що цього не може статися ще чому, тому що Росія чітко озвучує наступну тезу, що такі дії, якщо проводити аналогію, коли він збирався в Африку, такі дії будуть розцінені Росією як оголошення війни. Так, ми пам'ятаємо про ці заяви, так. Тому Ердоган, я думаю, це розуміє теж і не піде на такий крок. Так, давайте ще трошечки додамо думок міжнародних, зокрема, до того, що відбувається із зерновою угодою. Росія може бути готова повернутися до переговорів щодо зернової угоди, але Сполучені Штати Америки ще не бачили жодних доказів цього. Про це заявила постійна представниця США в ООН Лінда Томас-Грінфілд. Повідомляє Reuters, вона наголосила, якщо Росія хоче постачати свої добрива на світові ринки, здійснювати сільськогосподарські операції, їй доведеться повернутися до зернової угоди. Давайте послухаємо. Ми бачили ознаки того, що Росія може бути зацікавлена у поверненні до обговорення. Тому ми будемо чекати, щоб побачити, чи це насправді станеться. Тим часом Туреччина продовжить докладати зусилля для відновлення Чорноморської ініціативи. Про це заявив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган під час розмови з російським диктатором Путіним. Наголосив, припинення зернової угоди не принесе нікому користі. Найбільше постраждають країни, які потребують зерна та мають низькі доходи. Ердоган зазначив, що ціни на зернові зросли на 15% за останні два тижні. Панове, давайте поговоримо дійсно про передумови, за якими Росія може повернутися в зернову угоду, в Чорноморську ініціативу. Україна зараз розробляє шляхи для альтернативні шляхи для того, щоб експортувати власне збіжжя. Утім, пане, давайте до обох питання, і пане Олеже, і пане Дмитре, все ж таки, чи спостерігаєте ви зараз передумови, якісь внутрішні там, не знаю, процеси, заяви, які свідчать про те, що, можливо, якраз після розмови там з Ердоганом особистої, або після ну того, як пройде ця зустріч на якомусь певному рівні, Чорноморська ініціатива, Росія до неї повернеться повноцінно. Пане Дмитре. Я думаю, що вона обов'язково до неї буде вимушена повернутися, зважаючи на тиск, який вона зараз буде отримувати із Африки. Давайте пригадаємо все ж таки цю африканську подію у Петербурзі, де були запрошені там всі країни Африки, і тільки третина лідерів країн приїхала на цю подію. І я думаю, що це ну так дуже не сподобалося Путіну. Всі інші країни були представлені на дуже низькому рівні. І також ну, була дуже чітка заява від єгипетського лідера, який сказав про те, що потрібно повертати цю зернову угоду. Ну, Єгипет може собі дозволити, це одна з найсильніших економік. Ну, Африки має Але, на увазі. Це була дуже правильна заява, вчасна заява, тому що, знаєте, коли сильний про що заявляє, то до нього починає долучатися всі інші. І я думаю, що більшість африканських країн, ну, звісно, що щось там задарма хтось буде задоволений щось отримати, але те задарма, воно недостатнє для того, щоб підтримувати нормальний стан справ в країні, щоб не було голоду в якихось окремих країнах. І зрештою, я думаю, що Африка буде тиснути на Росію. Про те, що ну буде голод, і нам його треба зупинити, і зупинити саме через дії Росії. Тобто Росія має погодитися на те, що судноплавство має бути відновлене, зерно має постачатися. І не в вигляді подачки там Росії, яка пообіцяв Путін, що він там безкоштовно щось буде давати, але того безкоштовно недостатньо, як ми вже сказали. А завдяки тому, що просто ну Чорне море є судноплавним. Друге, я думаю, що те, що зараз відбувається і в Новоросійську, і в Криму. Ті активності, які у нас є на морі від Збройних сил України. Мені подобається, як ви називаєте це просто активності. Активності, да, так. Доволі. Вони будуть сприяти ну, більше зговірливості Путіна, тому що він буде розуміти, що Україна не просто лякає, а Україна здійснює ці активності. І вони насправді впливають на процеси, і є вже підбиті кораблі. І це достатньо серйозно. Я думаю, що Україна також буде впливати на інфраструктуру, морську інфраструктуру Російської Федерації в тому числі. І це буде сприяти зговірливості Путіна. Ну і Ердоган плюс міжнародні гравці будуть тиснути на Росію. Давайте пригадаємо одне ключове слово, яке звучало від пана Блінкена, держсекретаря Сполучених Штатів Америки, який сказав, що всі Росії мають заявити досить.
досить. І я думаю, що це буде впливати на Російську Федерацію. Вони просто все менше і менше зараз аргументів для того, щоб впроваджувати свою терористичну політику. Пане Олеже, щодо ймовірних причин повернення Росії до Чорноморської ініціативи, ваші думки, будь ласка, і заяву пана Ердогана теж хочеться обговорити, який закликав Захід піти на певні, ну там, гнучкі, ну скажімо так, не поступки, а піти на зустріч деяким вимогам Путіна щодо його повернення у Чорноморську ініціативу. Все ж таки, що врешті може виторгувати собі російський диктатор, якщо таки знову повернеться до Чорноморської ініціативи? Ну, по-перше, ми ще одного гравця забули, це Китай, тому що він теж один із серйозних бенефіціарів, і проблеми в Китаї є, і ціна, якщо зростає на хліб, це комуністичній партії не дуже сподобається, особливо в цей період. Другий момент цинічний, я впевнений в тому, що Росія повернеться, тому що всі тиснуть. І Африка тисне, ну, весь цивілізований світ, там, всі, хто є, скажімо, в цій угоді не тільки бенефіціарами, але і споживачами, вони всі тиснуть. І є один елемент, який дуже цинічний з боку Путіна, і він в чому полягає? В тому, що він хоче знищити не тільки в районі Одеси інфраструктуру, яка дозволить портову, але вже на Дунаї, і в його голові, я думаю, є один із планів, що максимально знищити саме цю інфраструктуру для того, щоб коли він повернеться, він міг сказати, що ну дивіться, я то повернувся без питань, але у України немає ресурсів цю угоду підтримувати. Давайте тоді будемо по-іншому на це дивитися. Це теж не можна виключати. Те, що Ердоган знову грає в таку гру, що давайте підемо на поступки, це не перший раз. І для мене дуже важливо, щоб серед поступок не було головного моменту, щоб не або не призупинили санкції, або не зупинили санкцію. Тому що це буде крок в нікуди. Це покаже, що санкції, вони сама ідея санкцій буде зруйнована. І тоді Путін буде просто дотискати через інші важелі, через інші теракти зняття інших санкцій. Тому я вважаю, що на поступки взагалі йти на будь-які, як на мене, не варто. Тому що і Сполучені Штати, і Ердоган чітко знає, що якщо терорист щось вимагає, є тільки один варіант з ним домовитися – це знищити. А ніяких перемовин не вести. Тому я думаю, що українська сторона буде проти того, щоб йшли на поступки. Я думаю, що у світа все-таки є важелі, щоб переконати Путіна все-таки відновити цю угоду. Тому що в будь-якому іншому випадку це буде плюс Путіну. Путін побачить, що є, нема міжнародного права, є право сильного. І це неправильно. Дякуємо. До нашої розмови тим часом доєднується Сергій Ващенко, директор Української зернової асоціації. Пане Сергію, вітаємо вас. Раді бачити. Раді бачити. Отже, ви, напевно, як ніхто, можете на цю мить об'єктивно оцінити збитки, які, від яких потерпає Україна через те, що Росія саботує виконання зернових угод і через те, що вона продовжує вперто обстрілювати зернову інфраструктуру України. То можна на цю мить оцініть ці збитки, в чому вони виражаються передусім? Це однозначно мільйони доларів. Підрахувати зараз важко, тому що потрібно, щоб відповідні служби все оцінили, все засвідчили, тоді ми можемо говорити про якісь конкретні збитки. Але варто зауважити, що це менше, набагато менше 10% портової інфраструктури України, тому ми, незважаючи на всі ці події, на всі ці трагедії, ми все одно можемо забезпечувати експорт. Наприклад, Дунайські порти працюють в штатному режимі, тому критичності з точки зору експортної інфраструктури наразі немає. Однак, звісно, це пошкоджені термінали, пошкоджені вантажі, це все гроші і це мільйони доларів, які українські аграрії втратять так чи інакше.
Можна про нові шляхи, наприклад, Україна та які країни наразі домовилися про те, що через їхню територію буде експортуватися, через їхні порти. Ми знаємо вже про шлях Дунаєм. От останнє, що Україна домовилася з Хорватією про використання хорватських портів для експорту українського зерна. З якими країнами ми зараз співпрацюємо? І конкретно по прикладу Хорватії, наскільки це зможе покрити збиток і наскільки цей шлях буде так само для нас важливим? Альтернативні шляхи, так би мовити, порти Європи, які наразі не задіяні або дуже мало задіяні в експорті українського зерна, це можливість 50% нашого експорту. Це, звісно, для нас важливо, не тільки порти Хорватії, але й порти Литви, і Німеччини, і Нідерландів, Італії, Словенії, усі можливі, власне, порти, які можуть нам допомагати. Але мало говорити про домовленості з тими країнами або з тими портами. Важливо говорити про вартість доставки зернових до цих портів. Ми розуміємо, що доставити до порту Ріека хорватського коштує в 2, а може й навіть 3 рази більше, ніж до порту Констанца в Румунії. Відповідно, з точки зору економіки, для аграрія це не зовсім вигідно. Тому кілька місяців тому Українська зернова асоціація звернулася до Єврокомісії з проханням компенсувати вартість перевезення європейським перевізникам, які везуть українське зерно від нашого кордону до зазначених портів, відповідно Хорватії, Німеччини і тому подібних портів. В такому разі, дійсно, тоді вести зерно до цих портів буде вигідно. Це дасть можливість розвантажити наявні порти, через які ми працюємо, Польщі, Румунії. І це, звісно, вирішить проблему бану з нашими сусідніми країнами. Бо вести в ці країни буде невигідно. Буде вигідніше вести в дальні порти, які зможуть перевантажувати наше зерно вже на великі судна і вантажити, вести далі до тих країн, які потребують наше зерно. Можна тоді запитати, пане Сергію, от це звернення до ЄС, цей запит, він має відгук зі сторони Євросоюзу, чи вже якийсь відбувся рух щодо компенсації, можливості, може, обговорення якісь зараз тривають щодо компенсації європейським перевізникам цих збитків? Так, офіційно було презентовано проект на початку червня перед Єврокомісією. Зараз завершуються переговори по цьому питанню. Вже є офіційні позиції кількох чиновників європейських високого рівня, які підтримують таку ініціативу. Однак офіційного завершення переговорів наразі немає, офіційної позиції ЄС наразі немає. Але ми очікуємо найближчим часом, що вона з'явиться. Дякуємо. Залишайтесь з нами. Пане Дмитре, давайте поговоримо трошки, зокрема, про те, як сприяють альтернативним шляхам експорту українського збіжжя наші партнери. Бачили певні проблеми із Польщею, так, із країнами-сусідами, які були проти транзиту українського збіжжя через їхню територію, адже українське збіжжя може створювати серйозну конкуренцію. Як от взагалі, що навіть попри таку міцну дружбу, міцну підтримку від початку повномасштабного утворення, все одно були певні вторгнення, були все одно певні проблеми. І як Україна їх намагається вирішити для того, щоб не посваритися на фоні, там, наприклад, зерна із дійсно міцними близькими партнерами? Це дійсно дуже важка предметна історія і розмова, яку має вести наше дипломатичне відомство, керівництво держави, політичне керівництво держави із нашими найбільшими партнерами, сусідами. Ми, зокрема, перш за все, говоримо Польщу. Дійсно, є величезна проблема конкуренції, і ми ж бачимо це протягом достатньо багатьох років, що аграрний сектор дуже сильно впливає на внутрішню політику Польщі. І, відповідно, коли аграрії не задоволені, а ми бачили це незадоволення польських аграріїв, до цього польські політики просто мають бути чутливими. І тому вони реагують, тому вони роблять так, щоб, грубо кажучи, це не призвело до політичної кризи, а політична криза не призвела до зміни уряду в Польщі. І тому у нас виникають ці ще додаткові проблеми. Це завжди економічний компонент, да, від цього експорту, від цього транзиту, нашого експорту по територіям країни, перш за все по Польщі, виникає достатньо чіткий економічний інтерес. Причому як українських гравців, так і польських, так і інших міжнародних гравців. І це конфліктне питання завжди, да, тому що там, де гроші, там можливі конфлікти.
Тому тут треба вести переговори. Але вести їх настільки мудро, щоб це були предметні переговори тільки по цьому питанню. І щоб це зернове економічне питання не впливало на весь інший, надзвичайно важливий спектр наших дипломатичних відносин з Польщею. Тим паче, що є і інші потенційні конфлікти, в яких нам точно не треба зараз брати участь. Потрібно завершити війну. Демократія проти авторитаризму на фронтлайні якої сьогодні стоїть Україна, тому що ми розуміємо, що це не просто війна Росії проти України, це війна авторитаризму проти демократичного світу. І Україна просто зараз на фронті в цій війні. Тому я думаю, що тут має бути і мудрість і нашого високого політичного керівництва, ну і відповідно високого політичного керівництва наших партнерів, і зокрема Польщі. Я сподіваюся, що саме так на це будуть дивитися і наші партнери, і ми будемо виходити з цього у всіх можливих конфліктних ситуаціях, до яких ми або не будемо доводити, або якщо навіть якісь питання будуть виникати, ми їх дуже швидко зможемо вирішити. Погоджуюсь, дякую. Пане Олеже, а хто ще з країн, насправді, особливо глобальних гравців, він може зараз виступити на боці України або не на боці України, на боці світу, на боці того, щоб світ не голодував, і вступити, власне, в ці перемовини на цьому етапі і бути ефективним у їх вирішенні? По-перше, якщо брати кейс по Польщі, то я думаю, що ЄС має відреагувати, тому що, якщо я не помиляюсь, ми підписали угоду про асоціацію, і там чітко прописано, що не мають бути перешкод. І синхронність польських наших друзів. Тут я не звинувачую, просто це відбулося майже в один і той же момент, коли Путін торпедував зернову угоду. Тут Польща зіграла на свою карту, сказала, що треба продовжувати цей бан на певний період, тому що це конкуренція і так далі. І колега сказав, що це тільки один кейс, але польські політики, до речі, зробили вже інший крок, і я його не дуже вітаю, що кажуть, що Україна має щиріше дякувати. То, знаєте, коли будуть, не дай Боже, да, будуть стояти російські танки на польських полях, то тоді буде не до подяк, тому що Україна захищає зараз саме кордони і Польщі теж. Тому тут зрозуміло, що це мої емоції, але, знаєте, щось дуже часто нас змушують дякувати. А хоча це проблема загальна, загальносвітова, і колега правильно сказав, що зараз бореться демократія проти автократії. Хто може на нашому боці виступити, я маю на увазі, якщо зернову угоду, то я тут уже видно, тому що навіть не країна. Якщо не помиляюсь, Саудівські Аравії 5-6 відбудеться мирний саміт, на якому буде одним із головних питань, окрім війни, буде зернова угода. Тобто цивілізований світ, весь світ об'єднується навколо того, щоб не було чергового голодомору, і тому буде здійснюватись груповий тиск. І я думаю, що саме груповий тиск на Росію може бути ефективним, тому що, наприклад, якась одна країна навряд чи зможе переконати, навіть якщо це Китай. А якщо це буде група країн, причому не тільки, щоб Росія казала, що це Захід тисне, а коли це будуть різнопланові держави, то це буде дуже ефективний механізм, який може привести до позитивних результатів. Пане Сергію, щодо втрат ще хочеться поговорити. Якщо збіжжя не вдасться експортувати, що, от якщо простими словами, що з ним взагалі буде? Тобто, воно зараз знаходиться там, в певних сховищах на території України. Воно просто там, не знаю, ми можемо якось окреслити ризики, тобто воно зіпсується, чи ми зможемо з нього виробити щось? Якщо є сховище, насправді аграрії говорять про те, що зараз і сховищ бракує, їх недостатньо, і збіжжя просто зерно, воно може просто почати гнити, якщо підуть дощі. Розкажіть про цю ситуацію, будь ласка, пане Сергію. За останній рік ми дуже добре підготувалися, у нас зараз немає проблеми з зерносховищами, у нас немає проблеми із зберіганням зерна. Всі наші зерносховища або відновилися, або частково відновилися, або побудувалися нові, тому сьогодні дефіциту зерносховищ немає. Що буде з зерном? Буде зберігатися в зерносховищах. Звісно, це додаткові витрати за зберігання, які ляжуть на аграріїв, але тим не менш ми зараз не спостерігаємо причини, які б не дали нам можливість експортувати наше збіжжя. Нагадаю, у нас
менший буде експорт, ніж минулого року, орієнтовно 47 мільйонів тонн зернових олійних, ще близько 9-10 олії і продуктів переробки. Це менше на 10 мільйонів, ніж минулого року. І за нашими оцінками, порти Дунаю і альтернативні шляхи повністю можуть забезпечити вивезення цього зерна. Більше того, не забуваємо, що наші чорноморські порти фактично працюють. Є спеціальний фонд по відшкодуванню воєнних ризиків, 20 мільярдів гривень. Тому, по суті, нас зараз не повинно бути якихось великих проблем з експортом зерна. Але тим не менше, ми всі розуміємо певну паніку на ринку, емоційність на ринку, атаки російських дронів по нашій портовій інфраструктурі. Тому певним чином потрібно, аби уляглися ці всі емоції, і ми перейшли до повноцінної роботи інфраструктури. Нагадаю, у нас вже румунська сторона нам надала 5 точок для якірної стоянки в порту Констанца. Це 2 Панамакса, 3 Хендісайза. Це великі судна, які можуть завантажуватися українським зерном. І ми цілком через наші порти Дунаю, через залізницю, через автотранспорт, через так само порти європейські, про які ми зараз домовляємося, можемо повністю вивести наш плановий обсяг експорту. Пане Сергій, не можу вас не запитати. Вочевидь, знаєте, підозрюю, з приводу того, що відбулася така на найбільший торговий порт півдня Росії, це то, що в Новоросійську вона відбулася безпілотними надводними катерами. От, власне, про те, наскільки є великим цей порт, наскільки він відіграє важливу роль в економіці Росії, в їхньому експорті, можете дати оцінку, бо це теж Чорне море, це теж важливо. І це фактично реакція на те, що вони б'ють по нашій портовій зерновій інфраструктурі. Це найбільший їхній порт, це порт, який не замерзає взимку, тому це дуже ключове, важливе місце з точки зору експорту. Весь зерновий експорт, 90%, можливо, навіть і більше, здійснюється саме через Чорне море Росії, тому і через цей порт. Так, є там ще виходи через Дон, але вони менші, і там не можуть виходити такі великі судна, як можуть заходити в Новоросійськ. Тому, звісно, такі добрі вчинки невідомих людей можуть лише принести нам користь, бо цілком логічно, цитуючи слова росіян, цю гру можна грати вдвох. Пане Олеже, ще хотілося б обговорити повідомлення у ЗМІ, де було сказано про те, що кілька кораблів, зокрема один з корабель ізраїльський, другий з Греції, якщо не помиляюся, вони зайшли в Чорне море і прорвали блокаду російських кораблів і направляються в порт до Одеси. Наскільки взагалі дійсно ці погрози Росії щодо атак і щодо розгляду будь-яких кораблів, які будуть йти до українських портів, вони будуть розцінені як легітимні, як вони стверджують, воєнні цілі. Наскільки дійсно це лякає нині партнерів України, зокрема в контексті українського збіжжя, яким чином цей страх можна подолати на політичному рівні? Ну, страх існує, це факт, але я думаю, що Путін ще раз отримає облизня, тому що він знову намалював червону лінію, а вона, ну, не зовсім перетнута, але є спроби. І якщо, наприклад, за такими кораблями буде прямувати не по воді конвой, який буде захищати, а, наприклад, ті ж літаки, які можуть захищати не менш ефективно, то це буде, ну, дієвим механізмом. І я не впевнений, що Путін насправді наважиться на пряму атаку. Скоріше за все, знаючи його підлу натуру, він зможе під чужим прапором щось зробити. І про це була інформація, що можуть начебто це українці зробили. І потім це розвивати так, як вони розвивають в інформаційному полі, в тому числі за межами. Але я думаю, що є сигнали, які можна давати публічно, а є сигнали, які можна давати не публічно. Тому я більше розраховую на те, що Путіну певні держави або група держав дасть саме такі сигнали, щоб він знав своє місце в нинішній ситуації. Тому що те, що зараз відбувається, воно вже, як на мене, підпадає, навіть ці погрози попадають під визначення піратства.
тому що для всіх країн морське право – це взагалі священна корова. А Росія й туди свій цей писок ткне і знов ламає, намагається ламати інші правила. Тому я думаю, що у світу зараз є необхідність і можливість показати Путіну його місце. Тому що якщо і тут прогнеться подизмінчивий мір, да, то тоді Путін ще далі піде. І це дуже погана історія. Пане Дмитре, те, що зараз відбувається, ситуація в акваторії Чорного моря, от ситуація з кораблями, про яку ми щойно поговорили, ситуація із найбільшим портом півдня російського в Новоросійську, продовження атаки на нашу портову інфраструктуру. Зрештою, що це може в найближчому часі перерости в акваторії Чорного моря і якою може бути реакція світу на це? Ви знаєте, іде до того, що Чорне море стає ареною бойових дій. Те, що відбувалося в Новоросійську, говорить про те, що це тільки один із прикладів майбутніх проблем Чорноморського флоту. Я думаю, що Збройні сили України дуже серйозно намірені зробити так, щоб кораблів в Чорному морі Російської Федерації або не було, або вони були майже всі знищені. Для цього, я так розумію, що можливості і засоби з'являються, і їх стає ще більше. І фактично, дійсно, якщо Путін піде на те, про що говорить колега Олег, на якусь акцію під іншим прапором, зробить таку терористичну спецоперацію, то, в принципі, це ескалює події на Чорному морі і зробить так, що звільнення півострова Крим для України стане ще швидшим. Тому що ескалація призведе до дуже потужних бойових дій. Це вплине на Чорноморський флот, і знищить достатньо багато кораблів або пошкодить, як і тільки що пошкоджений серйозний великий корабель, штурмовий десантний корабель Російської Федерації. Я думаю, що саме до цього це призведе. І все ескалювання Росії призведе тільки до швидшого занепаду Чорноморського флоту Російської Федерації. Погоджуємося. Пане Сергію, ще хотілося б трошки поговорити, зокрема, про ці обіцянки Путіна африканським країнам, мовляв, Росія зможе надати їм зерно там ледь не безкоштовно. Знову ж таки, ми розуміємо, що аукціон невіданої щедрості повинен мати певні причини, зокрема, чи можна сказати, що такі обіцянки Путін може давати, зокрема, спираючись на вкрадене українське зерно на окупованих територіях? По-перше, треба зауважити, що він заявив про 25-50 тисяч тонн. Це жменька, оки потрібен для Африки чи для Азії. Зерновий коридор відекспортував більше 30 мільйонів тонн зернових олійних культур. Порівняно з 50 навіть тисяч одне судно велике, це ніщо. Давайте для того, щоб наші глядачі краще розуміли, хто не вміє оцінити об'єм 25 тисяч тонн, це скільки, умовно кажучи, вантажівок? У вантажівок це багато, бо вантажівка перевозить, дивлячись, якими маршрутами 24 або 40 тонн. Давайте контейнером, кораблем виміряємо. Якщо поговорити про судно, то це одне звичайне судно, яке може перевезти 25 тисяч тонн. Дякуємо. Продовжуйте. Тому ці обіцянки, вони пусті. Ми розуміємо, що це більш така піар-акція, яка не має особливо під собою вирішення цієї проблеми. Росія не зможе забезпечити всю Африку чи Азію продовольством, це ми розуміємо. Світ без українського зерна теж не зможе. Тому так чи інакше, все одно нам потрібно думати, як доставити наше зерно до тих країн, які потребують наше зерно. І нам ми можемо отримати дійсно великі проблеми. Це не лише голод у цих країнах, які розвиваються, але й продовольча інфляція в країнах розвинутих, міграційні проблеми в Європі і тому подібні наслідки. Сьогодні варто всім в світі розуміти, що якщо ваше продовольство зросте на 20-30%, то це причина лише Росія в цьому. Це варто усвідомлювати зараз кожному європейцю,
кожному жителю цивілізованої країни, що саме є причиною, чому у вас зростають ціни на продовольчі товари. Пане Сергію, в усій цій ситуації, знаємо, що скоро маємо вас відпускати, в цій ситуації, як насправді те, що болить зараз аграріям, те, що болить людям, які працюють з зерном, українським фермерам, як може зарадити найближчим часом їм держава і як їм, власне, самим бути в цій, в усьому цьому? Якісь поради? За останні роки, можливо, навіть за всі роки незалежності, аграрії вибудували таку систему, коли вона абсолютно незалежна від держави. Наші аграрії ніколи не отримували жодних дотацій чи субсидій. Вони достатньо самостійні, економічно, у всякому випадку, раніше були впевнені. Зараз, звісно, ситуація погіршилася, тому в першу чергу потрібно готуватися до збиральної кампанії, до посівної кампанії, яка вже часом стартувала. Це фінансування, в першу чергу. Аграрії повинні отримувати доступ до грошей, бажано дешевих грошей, аби забезпечувати свою фактично операційну діяльність. Ну і, звісно, було б незайвим допомога з технікою, допомога з розмінуванням полів. Сьогодні 6 мільйонів гектар знаходяться або заміновані, або потребують перевірки на мінування. І це досить великі обсяги, це фактично 25% наших всіх орних земель. І з цим треба обов'язково працювати. Ви так зітхнули. Хочеться, насправді, да, щоб нас почули, і ця допомога якнайшвидше вона зреалізувалася. Окремо дякуємо нашим фермерам за самовідданість, за безстрашність, за фантастичну працьовитість, навіть в умовах війни, і подеколи креативність. Сергій Ващенко, директор Української зернової асоціації, був з нами. Дякуємо вам. Пане Дмитре, треба підсумовувати, залишається кілька хвилин буквально в нас. Хотілося все ж про те, як от вихід Путіна з Чорноморської ініціативи – це певний виклик, який був кинутий знову Росії і Україні, і країнам Африки, і тим країнам, де зростуть ціни на продукти. І от, якщо говорити про реакцію на такі дії, наскільки вона релевантна до цього виклику, який кидає Кремль? Я думаю, що вона нерелевантна, тому що навіть якщо ми повертаємося до африканської події в Санкт-Петербурзі, ну, насправді, навіть російські там експерти мали величезну важкість якось пояснити, а в чому, чи був успіх і в чому там успіх був. Тому що коли ми говоримо про заяву, наприклад, президента Південно-Африканської Республіки, то вона була однозначна, що Путін, коли там пропонував 15-20 тисяч тонн, то він назвав це подачкою. І подарунки не потрібні. Потрібна вільна торгівля в Чорному морі. І саме це Путін має зробити. Зробити можливою вільну торгівлю і вільне судноплавство. І це була така однозначна, ну, не дипломатична заява в Санкт-Петербурзі, якщо зважати на те, що країна-приймач – це Росія цього зібрання. Але, ну, позиція прозвучала, я думаю, що вона була підтримана більшістю африканських країн і міжнародною спільнотою. І насправді навіть те, що сьогодні європейські країни, наших там 5 партнерів, сусідів, які мають певні претензії по коридорам солідарності, смугам солідарності, про які говорить Європейський Союз, які є поки що до 15 вересня, ну, це також буде спонукати всіх міжнародних лідерів України, в тому числі, розблокувати Чорне море. І це насправді, ну, коли ми дивимося з цієї точки зору, то це буде ще більше тиснути на Путіна, на Російську Федерацію. Ну, а зрештою, те, що буде зараз робити Збройні Сили України і пригадані наші підбиті кораблі, ну, зокрема, десантно-штурмовий великий корабель в Новоросійську, я думаю, що таких випадків буде ще більше. І це буде спонукати Путіна бути ще більш зговірливим з тим же Ердоганом, які продовжують на нього тиснути. І навіть якщо там Путін не приїде до Туреччини, то сучасні засоби зв'язку дозволять в режимі онлайн переконати Путіна все ж таки відійти і дати можливість відкрити Чорне море для нормального судноплавства. Ми просто пам'ятаємо, як і попередні рази, коли мала бути подовжена Чорноморська ініціатива, Росія спочатку говорила, ми продовжувати не будемо, потім врешті, після якихось перемовин, там врешті вона таки погоджувалася. Що цього разу пішло не за планом? Що сталося, можливо, за кулісами, що Росія з цієї ініціативи вийшла? Ну, слухайте, для Росії це, звичайно, манера поведінки.
Вона створює проблеми, потім розказує, що в цій проблемі винуватий хтось інший. В даному разі вона буде казати, що винувата Україна. І буде пропонувати якісь вирішення. Ну, тобто це її геополітичний підхід, це її правила дипломатії. Створити проблему, а потім казати, що ми зможемо вирішити цю проблему в той чи інший спосіб. Але для цього треба нагнути того, хто обвинувачений Росією в цій проблемі. І вони це будуть робити і зараз, і далі, і весь світ це вже розуміє. Тому треба дотиснути таким чином, щоб, що би там Росія не хотіла робити і не робила, щоб у неї все менше і менше вдавалася ця їхня ганебна дипломатична практика, яка не подобається не тільки Україні в даному разі, да? А вона точно не подобається Туреччині, вона точно не подобається всім африканським країнам. Абсолютно. Дякуємо, пане Дмитре. Дмитро Васильєв, політичний консультант, долучався до нас у студії. Також до нашого ефіру долучався Олег Лісний, політолог. Дякуємо вам, друзі, що були із нами. Ми ще маємо одну підтему, будемо говорити далі, зокрема, про неї і про те, чого чекати нам найближчим часом, вже адже готувати сани треба влітку. І про це говорить і президент України, який стверджує, що прийдешня зима в Україні може бути навіть складнішою, ніж торік. Він попереджає про це і каже, що російські війська можуть спробувати цієї осені та взимку повторити спроби знищити українську енергетику. Енергетики кажуть, що минулорічні блекаути можуть бути за умови масованих ударів, але більшість експертів все ж таки впевнені, що російські загарбники – їм не вдасться досягти значного ефекту, оскільки на противагу минулорічному року наші можливості у захисті неба зросли. Систем протиповітряної оборони побільшало, а з ним зріс і професіоналізм наших військових, але все ж ризики обстрілів високі, і забезпечити 100% результат буде складно. Надійна робота енергосистеми має бути навіть в умовах війни на урядовому та безпековому рівні. Заради цього зроблять усе можливе. Про таке запевнив президент України Володимир Зеленський. Давайте почуємо. Очевидно, що ці осені, та очевидно, може так статися, що із зими ворог спробує повторити терор проти української енергетики. Маємо бути готові в будь-якому випадку до цього, як готові на державному рівні, на найвищому рівні, на рівні кожної громади, кожного міста, кожного нашого села, містечка. Про це і не тільки поговоримо з Іваном Варченком, експертом з питань безпеки. Пане Іване, вітаємо вас. Добрий день, слава Україні. Героям слава. Отже, якою може видатися ця осінь і ця зима для українців, враховуючи, що Росія не припиняє свої ворожі атаки по мирним українським містам? Так, Росія вперто підтверджує свій статус держави-терориста, і у нас нічого не віщує, крім цілком ймовірних добрих успіхів Збройних сил України, що Росія буде змушена вже цього року і вже цього року припинить терористичні атаки на українські міста і, зокрема, на українську енергетичну систему. Звичайно, вони плекають у своїх рожевих мріях знищення української енергетичної системи і тому, що вони вважали себе і вважають найбільшою енергетичною системою, енергетичною державою у світі, бензоколонкою світовою і таке інше, як вони це любили повторювати, що вони номер один стосовно енергетики у світі. І, звичайно, вони традиційно для Орди намагаються знищити все те, що довкола здатне забезпечувати свою незалежність, а тим більше енергетичну незалежність. І, звичайно, об'єкти енергетичної інфраструктури, такі як атомні станції, такі як гідростанції і все інше, що може генерувати і поширювати електроенергію, звичайно, ці об'єкти є об'єктами пристальної уваги зараз Збройних сил Російської Федерації, російського політикуму терористичного. Що стосується України і української підготовки, так, тут я цілком згоден, ми відповідально зараз на рівні, я бачу це на всіх рівнях, починаючи від маленьких сільських селищних громад, закінчуючи державним рівнем, усвідомлюємо високу ступінь цих загроз, масштаби цих загроз. Ми усвідомлюємо, що енергетична система зазнала враження протягом 2022-2023 років, сезону, зокрема, опалювального осені, зими і весни.
22-23 років, що наразі вона знаходиться в суттєво враженому стані, але разом з тим відбувається відновлення, так само як відбувається пошук додаткових не тільки альтернатив, а й додаткових і пошук і забезпечення тих матеріалів, які дозволятимуть так само швидко і оперативно, героїчно, як це робили наші енергетики, відновлювати і лагодити системи і постачання енергії в Україні і генерації енергії. То це перша частина роботи, напевно. Ну, а друга частина будуть виконувати Збройні сили України протиповітряно та протиракетно. Пане Іване, давайте поговоримо трішки про те, якими засобами нині володіє Росія, якими буде володіти найближчим часом для того, щоб продовжувати або навіть збільшувати терор мирних українців. Зокрема, звісно, викликає занепокоєння розбудова заводу на території Татарстану, який має виробляти іранські безпілотники «Шахед». Ну, щонайменше там їх будуть збирати, так? Нині туди вже залучають, наскільки повідомляють російські ЗМІ, навіть російських студентів, які будуть там, значить, ці гайки крутити. Утім, у Сполучених Штатах теж стверджують, що найближчим часом безпілотників в Росії стане дедалі більше. Чи є передумови дійсно, що цієї осені та зими Росія збільшить кількість просто атак от саме дронами за рахунок розбудови нової інфраструктури військово-промислового комплексу? Це загроза, це одна із загроз, які на сьогоднішній день існують. Ми розуміємо, що навіть сьогодні Росія ще наприкінці минулого року поставила завдання на державному рівні, знову ж, значно в десятки і в сотні разів збільшити виробництво безпілотних літаючих систем. І тут, так, вони шукають, як вижити, вони шукають, як бути ефективними в сучасній війні. Тут зрозуміло, що прогнозована історія була тим, що вони хапатимуться за кожен ефективний спосіб ведення війни. І, звичайно, безпілотна авіація на сьогоднішній день, вона продемонструвала вже, перш за все, в мілих руках українських воїнів, продемонструвала свої можливості. Звичайно, росіяни намагаються мавпувати на кожному рівні. І шахеди іранські, це зброя, в принципі, позавчорашнього дня, але вони в масовій, в кількості своїй показали, демонструють певною мірою ефективність саме в терористичній боротьбі проти українського населення. Я не говорю зараз про військову тактику і використання цих боєприпасів у фронтовій зоні. Що стосується заводів, так, вони будуть будувати ці заводи. Так, ці заводи будуть об'єктами пристальної уваги української розвідки і, звичайно, українських ударних систем. Але непокоїть інше. Непокоїть те, що щоразу, коли до нас в руки потрапляє, вони потрапляють трохи там не щодня, уламки з цих шахедів російсько-іранських, то ми знаходимо в них частини, елементи складові, які постачаються з країн, в тому числі країн наших партнерів. Це елементи із Сполучених Штатів Америки, те ж саме стосується іскандерів, наприклад, так, ракет. Це елементи з Канади були, знаходилися з Ірландії ось нещодавно, так, там знайшли частину. І тут, звичайно, нам є над чим попрацювати спільно з нашими партнерами, бо ми розуміємо, без цих технологічних, високотехнологічних матеріалів вони не зможуть налагодити виробництво, принаймні в такому масштабі, як вони цього очікують, оскільки у них немає власного виробництва цих компонентів. Але разом з тим, так, ми розуміємо, вони працюватимуть над цим. Важливо, щоб Україна зараз випереджала на крок, на кілька кроків, на голову, щоб випереджала, а ми маємо доступ до кращих, сучасніших технологій, ефективніших технологій. Пане Іване, і, звичайно, власне про те, щоб випереджати ворога. Для того, щоб випереджати ворога, як ви кажете, наперед на кілька кроків одразу, що може використовувати, які механізми може використовувати Україна, аби захистити не лише свої мирні міста, але захистити в тому числі енергетичну інфраструктуру, готуючись до нового опалювального сезону? Ну, нам, я закінчу, не треба позичати в сірка очі тоді, коли ми виготовляємо це озброєння, тому що ми абсолютно чесно імпортуємо ці складові, абсолютно чесно отримуємо від своїх партнерів. І що є ефективним захистом? Звичайно, найефективнішим захистом, розуміючи, що здійснюються атаки переважно з повітря, не говорячи про прифронтову зону, де працюють реактивні системи залпового вогню і ствольна артилерія, але по всій території України переважно з повітря ракети і ці дрони-шахеди. То, відповідно, у зміцнення системи протиповітряної оборони. А це
починаючи від систем Patriot і закінчуючи системами тактичними на зразок німецьких гепардів. Тому на порядку денному, звичайно, стоїть і стоятиме питання забезпечення України цими системами, які здатні і на рівні враження в межах 60 кілометрів, і з можливостями враження на сотні кілометрів зараз російських терористичних атак зупинки. Як можна ще, окрім того, що ви назвали засобами ППО, звичайно, це себе захистити ракетами, як можна убезпечити конкретну інфраструктуру на місцях? Чи можливо якось її посилити? Можливо її якісь використати конструкції? Хтось пробував навіть заглиблювати станції, хтось пробував будувати довкола них певні каркаси, які будуть фактично посилювати оборону під час атак ворога. Що з такого ви би, можливо, якихось ноу-хау порадили використовувати в передчутті опалювального сезону, в передчутті нових атак росіян? Не буду рад. В будь-якому разі, як повідомляють енергетики, поки що точно не варто розставатися з пауербанками, свічками, екофло, адже зима може бути важкою. Попри все, попри те, що ми готові до неї вже на фоні минулого року і посилене ППО, і взагалі психологічно навіть, мені здається, ми вже більш легко можемо перенести. Ми вже самі, насправді, да, ми самі вже, як ті конструкції, про які ми говорили, ми посилилися, довкола нас вже виросли каркаси, звичайно, але... Це, на жаль, не допомагає тому, що не гарантія, ворог, не гарантія того, да, що ворог не буде обстрілювати. Він буде. Він, на жаль, хитрий, підлий і такий, як він є, бо він росіянин. Пане Іване, бачимо, що ви повернулися. Задали мені питання, яке, в принципі, не зовсім лежить в площині моїх відповідей, тому що відповіді на це знають українські енергетики, і вони вже шукають відповіді, як ефективно і з заходами безпеки, але не втрачаючи ефективності, розташовувати, зміцнювати українські елементи енергетичної системи. Тому тут не зовсім питання до мене, але я можу сказати, що я бачу. Я бачу, що і вони шукають ці варіанти, і про заглиблення ваше ви говорили там, і про перенесення в інші місця. І головне, це відбулася диверсифікація енергетичного забезпечення. Це той значною мірою диверсифікація за рахунок приватної ініціативи, тоді, коли люди мають можливість зменшити якраз критичні явища, пов'язані з ударами росіян, через те, що мають генеруючі системи у себе. Тому, звичайно, поради, яку дають наші енергетики, я порадив до неї дослухатися. Тримайте на поготові генератори, тримайте на поготові всі системи, які здатні додатково робити цю електроенергію, зокрема, там сонячні панелі чи ті вітряки, які ви зробили у себе на подвір'ях, приготуйте їх до осінньо-зимового періоду і, звичайно, допомагайте один одному. Так, як ми це робили минулого року, так само і цього року, скоріш за все, ця взаємодопомога, кооперація, вона буде дуже і дуже корисною. І тут одразу хочеться, звичайно, подякувати нашим енергетикам, які теж тримають наш тил, енергетичний тил, і часто проявляють, от, зокрема, ту креативність, про яку ми з вами щойно говорили. Абсолютно. Пане Іване, якщо говорити про те, як ми можемо протидіяти новим атакам, от неодноразово ми говорили, що сильна, потужна система протиповітряної оборони, вона багатоешелонна, і, звісно, один з принципів потужної системи ППО – це змога наносити або удари, або протидіяти атакам з повітря ще до того, як ракета буде випущена з ворожої території. Якщо говорити в контексті того ж заводу, який будується в Татарстані, шахедів, так, або тих відомих нам пунктів запуску, ймовірно, ракет, які будуть націлені на руйнування нашої енергетичної інфраструктури. Чи є нині в Україні змога, або у тих, хто, скажімо так, не в Україні, а в тих, хто ставиться дружньо до нас, якісь сторонні сили, чи є в них змога атакувати якимсь чином ці об'єкти або завадити розбудові якраз, от, наприклад, того ж заводу шахедів, який потім дасть змогу росіянам сильніше атакувати нашу критичну інфраструктуру? Хвилинка, будь ласка. Слід усвідомлювати, що сьогодні
якраз і засобом зброєю помсти і зброєю враження буде керувати лише Україна. Наші партнери можуть надати нам ту зброю. У наших партнерів є зброя, яка може вражати на далеку відстані. Ми про це постійно говоримо з нашими партнерами, щоб подовжити той радіус дії української зброї відплати і тим, щоб цієї зброї вистачало у нас. Ми розуміємо, що ми і самі розробляємо. І наразі, от, наприклад, російські кораблі в російській бухті не мають, не відчувають себе спокійно. І ми бачимо ці прецеденти на інших територіях Росії, на віддалені від України до тисячі, навіть більше кілометрів. Тобто ми розуміємо, що на сьогодні день розробляється така зброя, в тому числі силами українських інженерів, силами українських людей, громадян, але разом з тим наші партнери мають і розвідання, засоби враження, які ще не українцями, вони можуть нам їх передати, і ми, звичайно, будемо їх використовувати. Погоджуюсь, тому я ще раз повторюю, що кожен об'єкт, на якому виробляється смертоносна зброя в Росії, він є законною цілею. Цілею, звичайно, такі об'єкти, які виробляють ці шахеди, так само є. Маємо завершувати сьогодні, пане Іване. Абсолютно з вами погоджуюсь. Дякуємо, бо віримо і сил бажаємо нашим силам оборони для того, щоб боротися із ворожими атаками ще до того, як вони будуть починатися. Іван Варченко, експерт з питань безпеки, долучався до нашого ефіру. Ну, а останню годинку з вами були Олексій Гомун, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру.